Знав найкращий! Справжні тріумфатори харківських змагань. Свій шанс вони не прогавили. За нагороди боролися в двох дисциплінах – стрільба і рукопашний бій. Цю науку, як показав чемпіонат України, студенти вишу знають на відмінно. Ми вже їздимо другий рік. В тому році теж виступав на чемпіонаті України, зайняв тільки третє вже місце. І на чемпіонаті світу теж мав змогу виступати, теж третє місце. Цього року підвищив свої досягнення. Я перший раз на цих змаганнях. Дуже хвилювалась, але мені сподобалось. Людмилі Слободі досвіду не позичати, як і титулів. Чемпіонка світу розкриває секрет спортивного успіху. Без великих тренувань і сили волі ці змагання і перемога б не далася так легко. Із тріумфальним виступом спортсменів вітає ректор СНАУ Володимир Ладика. Ви не тільки підтримали імідж Сумського національного аграрного університету, але й підтримали імідж і Сумської області. Це дійсно дорого стоїть, і найголовніше, що це той період зараз, в якому от патріотичність, тим більше пов'язана ще з військовими видами спорту, вона стала наскільки актуальна, що її переоцінити сьогодні дуже важко. Молоді, що сьогодні є взірцем для інших, окрім подяк, ректор презентує ще й патріотичні подарунки. Оця книжка, по суті, я її вважаю, це як другий заповіт. Якщо її прочитати, то дійсно з'являється почуття національної гордості. У студентів є привід пишатися не тільки країною, а й університетом, бо тут для них створено усі умови. Для тренувань – атлетичні зали і велотренажери. Не було б цих перемог, якби не було відповідне відношення ректорату до студентів, до спортсменів. Наші студенти виступають і по кікбоксингу, і по воєнно-спортивному борю, і по тхеквондо. Тобто за цей період підготовлено у нас 2 мастера спорту міжнародного класу, 11 мастерів спорту, 35 розрядників першого і 18 кандидатів мастера спорту. Тобто це благодаря тому, що тут відкриті зали. Наступного разу засвідчити свою міць і силу духу студентам випаде нагода вже у грудні, під час Кубку України, що відбудеться у Черкасах. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.